Fujifilm продає не камеру XM5, а відчуття свободи. Здається, цей малесенький фотічок виймеш з кишені і знімеш повноцінне фестивальне кіно з суперкольорами. І фото. Fujifilm XM5 – конкурент Sony ZV-E10 та Nikon Z50. Це малюк із серцем велетня чи незбалансована любительська камера? Глядачка вподобала камеру Fujifilm XM5 і пише: ось що мене турбує. Можливості камери набагато вищі моїх потреб, враховуючи ціну, досить чималу навіть за БВ, боді. Але от камера дарує відчуття свободи, і це відчуття свободи так приваблює. Давайте розбирати, що гарного і не дуже в камері Fujifilm XM5. Ви пишете, що ви художник, тож багато гарних фотографів саме з середовища художників, які розвинули в собі бачення і вміють дивитися кадром. Такій людині достатньо підняти камеру, аби зафіксувати бачене на фото чи відео. Тут все складається. Fujifilm справді працюють з кольорами, причому ходять на межі. Якщо інші торгові марки, як правило, дають стриманішу гаму кольорів, то знімки з Fujifilm можна впізнати при першому погляді на них в інтернеті. Fujifilm давно плекають амбіції видавати кінематографічну картинку, як в кіно, кольори, і першими на світі розробили кінематографічні об'єктиви для кропнутих своїх беззеркальних камер. Дорогі, якісні об'єктиви. Коли я вперше побачив відео, зняті на Fujifilm, то втратив дар мови і подумав, як добре, що можна знімати справжнє кіно на карточку пам'яті у звичайний фотоапарат. При переході з дзеркалок Nikon на беззеркалки я збирався зупинитися саме на Fujifilm. Але прочитав книгу Ендрю Грейда «Гайд зі зйомки на Panasonic» і мене, що називається, підхопило. У Fujifilm XM5 є переваги та мінуси. Про плюси ви багато прочитаєте, самі реклами повно. А з мінусів це любительський фото-відео-комбайн. Що значить любительський? Наприклад, видошукач. Видошукач – важлива річ. У мене є улюблена маленька камера без видошукача. І от під сонцем я з нею безпорадний. Взагалі жоден з існуючих екранчиків камер не здатний пересвітити сонце, хто б вам що не казав. А тому в ясну погоду, коли світить сонечко, екранчик камер сліпне. Фотографувати і фільмувати навмання неможливо. Чому так відбувається? Для пояснення. Існують накамерні монітори трьох видів. Найдешевші, середні по ціні та дорогі. Дешевші мають яскравість 400-600 одиниць для приміщення. Ну, ви знаєте, чим темніше, тим світлішим нам здається найменший промінчик світла. Універсальніші монітори мають яскравість вже 1000 одиниць, і з козирком їх можна застосовувати і на вулиці, а не тільки в приміщенні, ще й регулювати яскравість більше, менше. І вважається, що от 1800-2000 одиниць – це вже монітори, з якими точно можна працювати під сонцем, вони годяться для польових зйомок, але коштують відповідно. Чим яскравіший монітор, тим більші в нього енергопотреби. Ось акумулятор. На слабенькому моніторі він пропрацює свою годину, а на яскравому, польовому його надовго не вистачить.
Отже, на гарний польовий монітор, здатний забезпечувати гарну картинку в ясний сонячний день, нам доведеться причепити набагато більші, важчі акумулятори, якщо ми, звичайно, фільмуємо не 10-15 хвилин. І не один такий акумулятор, а два. Що ж, почитаємо характеристики. При вазі 355 грамів камера Fujifilm X-M5 на даний момент є найлегшою моделлю в лінійці цифрових камер серії X. І настільки мала, що вміститься в кишені куртки. Це написали маркетологи. Читаємо далі. Акумулятор NPW126S, що входить до комплекту, забезпечує до 45 хвилин безперервної зйомки в форматі 6К або до 440 зображень в економічному режимі. Відмітимо слово економічному, тобто поменше світить екраном, або 330 шотів знімків у звичайному режимі. Тепер розшифровуємо написане. Аби впевнено працювати Fujifilm X-M5 в сонячний день до камери вагою 355 грамів і настільки малої, що вміститься в кишеню куртки, вам доведеться причепити як мінімум клітку і накамерний монітор, з якими ви її точно не покладете до кишені. Навіщо клітку? Можливо, спитає дехто. Бо монітор з акумулятором дечого важить. Звичайно, їх можна чіпляти до гарячого башмака, але це варварство, бо ви отримаєте шанс його виламати. Тож для впевненого знімаю, що хочу, в яскравий сонячний день камері бажано мати видошукач. Повернемося до акумуляторів. Наступною ознакою того, що камера любительська, є знову таки її акумулятор. Як було сказано, його вистачить на 440 зображень в економічному режимі. Це означає, що концерт чи прес-конференцію на цю камеру без зупинок не запишеш. А ти насправді ніколи не знаєш, для чого тобі камера знадобиться. Ти собі прогнозуєш, от вона мені для того-то, а потім твоя дитина пішла у садочок і її треба зафільмувати. Разом з усім утренніком. І от фільмувати короткими шматочками для тіктоку, для кліпів, для певних жанрів ютубу можна цілком добре. А можна заживити камеру від пустишки, підключеної від розетки, якщо є така можливість. І це вже буде дуже добре. Але якщо ви готові використовувати Fujifilm X-M5 саме як стаціонарну камеру. Тепер про розміри Fujifilm X-M5. Вибачте, я не можу назвати її кишеньковою. Якщо ми з вами приберемо видошукач з дзеркалочок Nikon, або просто візьмемо в руки отак от, DX40 чи 3000 серія, чи візьмемо Lumix GH3, або Lumix GH4, або якусь камеру Olympus систем PL чи PEN, то отримаємо теж такий самий результат, маленький, але з кращим хватом. Тому що у них, бачите, мисок, є краща ергономіка. Навіть ось кишенькова камера, яка має відповідний мисок. А ось кишеньковий об'єктив радянського виробництва завтовшки змій не товстий мізинець. А я себе зараз фільмую на Lumix 14 мм
вагою 55 грамів, теж завтовшки в мізинець. Оце кишенькова камера з кишеньковим об'єктивом. І то умовна кишенькова камера в джинси її точно не покладеш. Перейдемо до сенсора Fujifilm X-M5. Діапазон чутливості ISO 160-12800, який можна розширити до ISO 80-51200. Це абсолютно нормально. У дзеркальної камери 2016-го, сьогодні 2026, так от у дзеркальної камери 2016 року випуску Nikon D5600 ISO від 100 до 25600. Нормальне ISO, без розширень. З досвіду скажу, що для комфортної відеозйомки без додаткових джерел освітлення вам рідко коли доведеться дерти ISO вище 3000. З такої причини, що фото чи відео – це завжди робота зі світлом і при хоч якомусь світлі, а не в повній темряві. І люди взагалі не пересуваються навпомацки під час подій, під час навчання, свят, тобто в звичайному житті, яке ми з вами можемо фото чи відео фіксувати. Ми, люди, світлолюбиві істоти денної форми життя. А денна форма життя – це завжди певний рівень світла, освітлюваності в приміщенні, на наявності в ньому фотонів світла. тому, в принципі, якщо ваша камера без особливих артефактів додирає своє ISO там до 3, ну хай там, бо з ними 6000, то воно вже в більшості випадків воно цього вже достатньо повністю. Про динамічний діапазон і кольори я нічого не казатиму, бо Fujifilm є Fujifilm, тут питань жодних. А от з відео цікаво. Беззеркальна камера Fujifilm X-M5 підтримує глибину кольору на відео до 10 біт і максимальний бітрейт до 200 мегабітів на секунду при запису відео у внутрішню пам'ять. Що це значить? Це значить, що глибина кольорів 10 біт оптимальна. В тому числі, коли йдеться про корекцію кольорів на комп'ютері. Але особисто я от собі брав би Fujifilm тільки з однієї пріоритетної причини. Виставив би в меню отой кіношний колір, якими славляться камери бренду, і не займався б грейдингом на комп'ютері від слова взагалі, що значно зекономить час і зекономить гроші на апгрейд компа і зекономить фінанси на електрику. Бітрейт. 200 мегабітів на секунду бітрейт – це той мінімум, який дає прекрасну щільність зображення високої деталізації. Так що якщо ми зафільмуємо Full HD 200 мегабітів на секунду і розтягнемо відзняти на виході до 4К, то глядач взагалі не помітить різницю. Не буде артефактів. Унаслідок недостатньої деталізації зображення не розповзеться на пікселі. Також 200 мегабітів на секунду означають, що не доведеться купувати дорогу карту пам'яті. Ви суттєво зекономите. Вам буде достатньо демократичної картки типу V3, аби писати відоси одразу в тушку. Варіанти з зовнішніми рекордерами ми у цьому відео не розглядаємо, оскільки йдеться про... ми не кажемо про те, що нам треба зібрати здоровенний сетап і тягати його на собі весь час. Наступна ознака того, що камера любительська – карта пам'яті в тому ж відсіку, що і акумулятор.
А що відбувається з кришечкою відсіку, який постійно туди-сюди, туди-сюди? Правильно, він з часом відлітає. Або з ним стається ще якась халепа. Ось в Олімпусі, бачите, я не можу карту пам'яті. Ось мені доведеться її чимось твердим, оцю кришечку всілякий раз так піддівати, бо отак просто не відчиняється, нігті можна зламати. Ну, вік її вже, теж любительська камера. Прекрасна камера, але любительська, з відповідними обмеженнями. Серед вагомих плюсів XM5 Fujifilm наявність у камері виходу на навушники для моніторингу звуку. Це дуже важливо, народ, дуже важливо, бо може десь наводка. Може нещільно увійшов штекер мікрофону, бо там не XLR, тож трапляється, і ти дивишся і бачиш, що начебто рівень підстрибує, коли людина розмовляє, але ти точно не знаєш, пишеться на зовнішній мікрофон, чи може нещільно увійшов штекер і пишеш на вбудований мікрофон, і там луна отака йде. А запороти інтерв'ю тільки тому, що є накладки або відлуння, дуже неприємно. Тому вихід на навушники вітаю, оце професійна фіча. Мінус, шалений, скажений мінус. Камера перегрівається, це серйозно. У Fujifilm XM5 потужний процесор, оперативка, тобто це міні-комп'ютер, але маленька тушка. За що боролись, за те напоролись. Ні кулера в ній, ні нормального пасивного охолодження, нікуди це розмістити. Тому Fujifilm XM5 з перегрівом бореться як уміє і програє. На всі 100% програє. Ну, звичайно, XM5 має режими довгий запис, лонгплей для 4К і Full HD, які при цьому обрізають, тобто кропають зображення на сенсорі, дозволяючи записувати довше, перш ніж камера перегріється. Вам дуже треба отака кропнута картинка. І ще фантастичний момент. Компанія заявляє, що при використанні режима LP можна записувати понад годину в форматі 4К при температурі 25 градусів Цельсія. Але якщо ви фільмуєте у приміщенні, де багато людей, де або на вулиці, де світить сонечко, де тепло, то при температурі під 40 градусів Цельсія камера писатиме лише близько 20 хвилин. Ну, це малувато. Парадоксальна річ. У XM5 також є два нові режими, про які розробник гордо заявив. Це режими з низьким бітрейтом, які дозволяють фільмувати 25 Мбіт на секунду і 8 Мбітів на секунду. Що це таке? Що це за режими? Ну, якщо ми з вами зайдемо на фотобарахолку і пошукаємо старі DVD або камери, що пишуть на флешку, або камери, що пишуть на вбудований жорсткий диск, любительські камкордери, такі понині можна знайти за 500-600 гривень. От у них якраз такий низький бітрейт 24, 26, подекуди 28, 8 Мбітів на секунду у цих дешевих камкордерів. І от таку функцію, такий бітрейт ввели у сучасну, недешеву камеру XM5.
Це дозволяє пожертвувати якістю зображення заради зменшення розміру файлів у ситуаціях, коли треба швидко викласти відео і використовувати його саме в соціальних мережах, де воно і без того буде сильно стиснене. Друзі мої, це дупа. Для цього достатньо камер за 500-600 гривень. За що боролись, за те напоролись. Спершу ми шукаємо можливість збільшити потужність камери. Кожного року виходять потужніші камери. Ми платимо за це. Потім з'ясовуємо, що глядацькі майданчики розташовуються на чихось серверах. Роботу серверів треба оплачувати. Правильно? Вони не безкоштовні, не безоплатні, не живуть на спонсорські гроші. А значить, збільшувати свою ємність до нескінченності чужі сервери не можуть. Тому виникає ефект ерзацу якості. От по таку-то якість ви можете завантажувати відео її, це буде показано. А по таку-то якість, ну, вибачте, вже наш застосунок її оптимізує і погіршить якість вашого зображення, щоб воно могло крутитися на наших серверах. Ну, буквально нам кажуть, звичайно, ви можете для свого естетичного задоволення фільмувати як для кіно. Але ми приймаємо вашу валюту тільки дрібними купюрами, а краще мідними монетками. А де ви ще збираєтеся викладати ваші фото, відео? Зняти під них будинок кінотеатру? Чи заснувати власну телекомпанію з таким форматом мовлення, якого немає ні в Європі, ні в Сполучених Штатах? Гаразд, якщо ви забажаєте фільмувати відео гарної якості упродовж тривалого часу, то XM5 може працювати з додатковим охолоджуючим вентилятором Fujifilm. І от так ми прийшли до камер Sony з їхніми зовнішніми кулерами, які продають китайці для цих камер. І розпрощалися з портативністю на камері Fujifilm вже в який раз. Далі. На жаль, у камери немає захисту від погодних умов та пилу, але, на мою думку, це якраз не критично. Про автофокус. Його можуть хвалити, він може бути інтелектуальним, точок фокусування можна збільшувати і довести до нескінченності. Але автофокус на сучасних камерах працює, доки є достатньо світла. Малувато світла, він починає вас шукати. Беззеркальна камера Fujifilm XM5 не має вбудованої матричної стабілізації. Для стабілізації фото та відео вона покладається на оптичну стабілізацію в об'єктивах. Це майже ніщо для відео, але щось для фото. І покладається на покращену цифрову стабілізацію, яка застосовує обрізку кадру. Знову камера Fujifilm кропає власний кадр. Тут нам кажуть, вона здатна фільмувати 6К, потім, здатна, але щоб вона не перегрівалася, кадр буде менший. А якщо ти хочеш, щоб зображення стабілізувалося, то буде тобі електронна стабілізація, але кадр знову уріжуть. На всі питання одна відповідь. Хочеш? На. Але тоді кадр буде отакий. Це прикольно. Це просто... Ой, блін.
Коротше кажучи, для відео або фото дуже важливо навчитися стабілізувати зйомку тілом. Для цього є вправи. Або шукайте тривісовий стаб для відео, хоча це щоразу час на встановлення і балансування і мінус портативність. Матрична стабілізація була б або при меншому сенсорі, бо менший сенсор легше стабілізувати, це фізика, або при більшому корпусі. Або готуйтеся працювати зі штатива і носити його з собою для відеозйомки, а кадри отримаєте статичні. Будете вирулювати зміною планів та фокусної відстані. Ну, це, в принципі, не добре, не погано, це життя таке. Абсолютно така ж історія з Sony ZV-E10 і Nikon Z50 і ось з усіма, коротше кажучи. З додаткових плюсів. Fujifilm X-M5 – це бездзеркалка. Причому кропнута. А значить, на неї через китайський перехідник стане будь-який об'єктив минулих років, навіть від дальномірок. В тому числі творчі, в тому числі і не просто недорогі, а дуже дешеві. Поле для експериментів відкрите. Хоча для експериментів достатньо і трохи дешевшої тушки. Характеристики затвору Fujifilm X-M5. Тут є родзинка. Механічний затвор звичайний для любительських кропнутих фотоапаратів 1/4000 або до 30 секунд. Не 1/6000, не 1/8000, 1/4000 і 30 секунд. Електронний затвор від 1/32 секунди до 30 секунд. А далі режим Bulb. Ну, ви пам'ятаєте, цим словом чи абревіатурою позначаються режими, де розробник каже, чи виробник каже, я це тобі даю, але не скажу, що це все буде дуже стабільно. Проте такий режим у Fujifilm X-M5 є. І от в режимі Bulb витримка є до 60 хвилин. І з цим можна працювати, можна експериментувати. Уявіть собі, виставити витримку дуже довго і фільмувати зоряне небо. І як по ньому ходять зірки. Або під час грози ти виставляєш витримку не 30 секунд, а довшу, і всі блискавки у тебе в одному кадрі. Щось у цьому є. Висновки. Fujifilm X-M5 – це цілком собі гарний, любительський фотоапарат з деяким неприємним обмеженням функцій без виду шукача. Тобто він досить самодостатній, тільки не в сонячну погоду. А також це відеозаписник, відеонотатник. До відеокамери для професійної роботи він не дотягує. У нього гарні серце, мізки, але маленьке тіло. Він часто не глибоко дихає, а тому на рингу довго не протримається. Витривалості у відеозйомці X-M5 набуде за наявності пустишки для живлення від розетки, зовнішнього кулера для охолодження тушки і штатива чи тривісового стаба чи пак гімбала для стабілізації. Ну, це не мініатюрний варіант. Якщо за звичайних умов не писати в нього простирадла, а робити розкадровку,
писати шматочками, то можна робити YouTube-випуски дуже приємної якості і навіть спромогтися на цілком кінематографічну документалочку, а може і невеличкий ігровий фільм, за умови, що у вас, звичайно, більше одного акумулятора. Щодо запитання, що робити, якщо камера подобається, але перевищує мої можливості і потреби, то це серйозне питання, на яке даю розгорнуту відповідь. По-перше, апетит приходить під час обіду. Чим більше застосовуєте камеру, тим більше відкриваєте в ній для себе можливостей. Відповідно, зростають ваші творчі і естетичні потреби. Тому що це закономірно. За допомогою камери ви не стоїте на місці, а естетично себе розвиваєте. От як колись в давнину для того, щоб розвинути дитину, для неї наймали вчителя танців, вчителя співів, вчителя малювання, вчителя верхової їзди, і з'являлося те, що ми називали високоосвічена культурна людина. Тобто цю людину розвивали інші люди і книжки, звичайно. Сьогодні ми здатні самі себе розвивати за допомогою камери. Тому що вона нас дисциплінує навколо чого? Навколо нашого бачення. У вас розвивається бачення. Ви краще бачите перепади світла і тіней. Розрізняєте більше деталей у кадрі, більше кольорів. Це наче ви прийшли у спортзал, берете такі гантелю 5 кг і кажете важко. Але через місяць прогресуєте і берете вже 6 кг, потім 8, потім 10. Це абсолютно природний процес. Вдосконалюючи себе, ми здатні розбудувати не тільки те, що бачать всі біцепси чи грудні м'язи, а й, наприклад, органолептичні характеристики сомельє, уміння розрізняти запахи, знавці сигар чи вин, чи прикордонники старої школи, слух розвиваємо, музики розвивають. Так само і з візуальними мистецтвами. У мізках вибудовуються нейрозв'язки, і ми починаємо помічати і розрізняти те, чого раніше не помічали і не вирізняли, не виокремлювали. На цьому етапі дехто міняють камери, бо переросли їх. Але якщо камера достатня, трошечки з запасом на виріс, то це добре. Інша важлива річ, наскільки вона міцно збудована. Чи дочекається вона, доки ви себе розів'єте? Чи у неї може відвалиться лючок для акумів? Або полетить один кардрідер, єдиний, хоча в професійних моделях їх 2, не без підстав. І так далі. Отут питання. А я щиро дякую спонсорам каналу. Завдяки вам ось зараз увімкнув світло і пишуся при ньому, а потім піду монтувати випуск. Як ви знаєте, спонсорство каналу – це недорого, це від однієї чашечки кави на місяць за вашого бажання. Щиро вам дякую і зустрінемося незабаром знову.